Яскраві дня, степ, хвилі, вільні коні. Не десь, не там у мареві стороннім, а поруч, нині, в цей шалений час, ті коні досі виглядають нас. І сказав степ: нате вам крила, нате вам чисті, нате високі, нате назавжди. І сказало небо: нате вам очі, дивитись і бачити. Нате вам ясні, світити дорогу. Нате вам теплі, надією гріти. Білий лебідь до Інни Черкесової прилетів із сивої давнини, де орачі, скотарі і воїни починали історію нашу. Вчені і сьогодні сперечаються про їхнє походження, але вони тисячі літ жили на нашій землі, провели першу борозну в степу, кинули чорноземи перші зерна. Саме до них, забутих, звернулася художниця Інна Черкесова з ученицями. Її твори нагадали дзвінко і рішуче: ось наші пращури, ось вона, колиска. Для декого це був шок. Нетрадиційні сюжети, порушення канонів. Але поки мистецтвознавці шукали ім'я цьому явищу, поки патріоти типу гейслов'яни заперечували саме існування скіфських та елінських коренів у культурі півдня України, наші земляки, кияни, жителі Херсона, Львова, Сімферополя, Очакова зачаровано дивились на чудові гобелени. Для багатьох це був шок. Для інших – терапія пам'яттю. Перше побачення з предками, з історією, з талантом яскравим і мужнім. Із глибин тисячоліть йшли до нас різні культури, їх зов, зов різних культур. Це і Трипілля, дуже далеке. Пізніше почалася доба кімерійців, а потім скіфів. І от доба скіфського степу, скіфського часу. Ця доба і зацікавила мене як художника. Тому я і звернулася до джерел, різних джерел нашої історії, до джерел археологічних. І вивчаючи ці джерела, напевно, надихнули на створення різних виробів декоративно-ужиткового мистецтва. Мене зацікавила тематика скіфського звіриного стилю. І зацікавило питання, як, де, чому міг з'явитися цей стиль, які були причини. І вивчаючи його, я зрозуміла, що цей стиль міг з'явитися тільки в умовах степу, тільки в умовах цивілізації, культури, яка розвивалася в степу. Це простір, це хвиля повітря, це хвиля води, адже у нас море, лимани, річки. Це хвилі світла, сонячного світла, яке улітку випалює степ. Звідти ідуть і кольорові сполучення наших робіт. І яскраві кольори, і кольори, які відносяться до теплої, червоно-брунатної, золотавої гами. І за цими
кольорами і народжуються візерунки, форми декору. Якщо можна от показати орнаменти скіфського гориту, оцей рослинний орнамент, і подивитися зараз українські орнаменти квітково-рослинні. Це ж квіти нашого степу, це ж в'юнок, так? Це ж листя полину, отакі різьблені, отакі складні за формою. І коли дивишся на той прадавній орнамент, не відчуваєш, що так минуло багато часу. Кажеться, що він дуже сучасний. Мої студенти, мої учні почали теж вивчати цю пластику, ці закони побудови орнаментів і передавати їх у своїх роботах. Отак от тут є і килими, є і вишивки, де показані ці квітково-рослинні орнаменти, а в них вже через них ми маємо передати відчуття нашого краю. Серед учнів Інни Григорівни її донька Рада. Вона стежками звірячого стилю торує свій шлях до південного килима. Вносить нові елементи до орнаменту, колориту. Пошук триває в роздумах, сумнівах, інколи в суперечках. І взагалі шукання починаються часто на генетичному рівні. Так, мабуть, сталося з онуком коваля Олександром Кашмілою. А Ковальчуку метал рано чи пізно відкриється. Нагадає, як кували мечі та орали, а як пекторалі царям або гривни красуням. До того ж, Олександр Кашміла – слюсар високого класу. Та понад усе – невтомне бажання бути творцем. Ювелірику слюсар вивчав самотужки, біля музейних вітрин, огортаючи сторінки книжок. Не відразу він побачив у своїх кольє і браслетах рисочки скіфського стилю. Ювелір ішов до них інтуїтивно, через дитячу любов до барвистих камінців і спогади про діда, через відгуки вже своїх колег про свої каблучки і сережки у вітрині своєї персональної виставки. Один з колег Олександра – Роберт Мартиросян. До нашого берега він прибув солідним економістом майже чверть віку тому. І на тобі захворів на це чаклунство, на це ворожіння, на камінці і черепашки, на ювелірне ковальство. На півдні серед ювелірів уже відомий стиль Мартиросяна. Знавці згадують мережево степових трав і персні обереги скіфських воїнів. А жінки – що вже й казати? Люди бувають іноді злі, недобрі, там не завжди добрі. Камню треба довіритися, вірити, тоді вона принесе щастя. Та щасливий митець з тим, що відкрив людям красу рапана, тепло янтаря, місячне сяйво перламутра, казковий світ аметиста. Носят ваше украшение? Пол Николаева, если не больше. Не тільки майстри. Згадайте Таллін, Київ, Москву, Львів. І там знають миколаївського чарівника. Ти чуєш, лимане? Пишайся. Твоя хвиля нашепотіла йому. Твої вітри наспівали про красу і вроду, і про головне.
надо довериться себе. Но все упирается в благополучие народа. Народ будет жить хорошо, ювелир будет жить чуть лучше. Народ будет жить плохо, ювелир будет жить чуть хуже. Так что народу благополучие, а нам всем здоровье. Роси і води колись давно сказало небо. Ось вам світло і темрява. Вечори і світанки. Поставте собі дім і посадіть дерево. Над архітектурою Всесвіту степовики замислились багато віків тому, адже ж усе поруч – сонце, зорі, місяць, море. Нам лебідь зоряний дорогу прокладав. На тендру вийшла біла берегиня світити путь. До зірок звернувся. Тут глянули вгору перші телескопи, складалися перші зоряні креслення. А якщо ти до того ще інженер-будівельник, як Світлана Пишняк? Звездное небо. Вот так оно. И тональность соответственная. Жизнь, красный цвет, любовь, жизнь. Белый, чистый. Чистота, непорочность, может быть, порядочность. В нашей жизни этого так мало. Черный. Черный – это не обязательно беда. Это не обязательно горе. Черный – это еще и та земля, мать-кормилица, которая у нас дает нам жизнь, дает нам питание, которую мы так мало жалеем. И вот, пожалуйста, то же самое яичко. Вот оно, уже другое. Вот это крапинки, это как слезы Божьей Матери. Есть такое, такая поверье, такая легенда. И вот они, звезды, вот они, небесный свод, вот он. Все, все, все переплетается. Вона просто не може не творити своєї моделі світу. Сорококлинцями, трирогами, знаками вічного руху, деревом життя, соняшниками, півниками, оленями, справжньою південною писанкою. І дарує, дарує її людям, як заповіти предків, як віру в найвище призначення людини творити добро
дім, долю. Тут стояв тисячоліття, та про майстрів, про їхнє рукомесло. Краяни, о Львії, згадаймо гончарів, ану звідся, де ви, гончаренки? Виставка Олексія Байбородіна. За фахом він скульптор і педагог, а за покликанням – такий історик, експериментатор, шукач. Бо довіряють йому черепки Ольвії і Березані, спогади Геродота, гекзаметри Гомера і селянські личики. Разом вони згадують древніх гончарів, їхній зручний і красивий посуд, світильники, скульптуру, прикраси, іграшки. Енергетика самої амфори, її унікальної форми, досі ще не вивчена. Замислитись би тут і фізику, і лікарю, і господині, та насамперед технологу-керамісту, а значить художнику і шукачу. Ось таке чарівне коло Олексія Байбородіна. Розімкнути його він не може і не хоче, бо нерозривний шлях від елінської амфори до українського горщика. Більше, якщо цей горщик народила степова глина. Жила за його горликом на Кінбурні. Які ж в неї були глеки та макітри, полумиски та куманець, а що за горнятка? Та про Марію мова попереду. Ще будівничі разом з лебедем прокладають шлях через віки між зірками, через степи, через лиман, по хвилях до моря, до хати, до серця.
Один з таких шляхів – тканий королівецький рушник. Він на Слобоженщині, але вже давно став одним з еталонів українського мистецтва. Та еталони, на жаль, обростають інколи тяжкими канонами, категоричними вето. Тетяна Базилевська-Барташевич веде свій шлях з кролівецьких доріг, а з них, віками уславлених, вона сміливо зійшла на чорну ріллю. Так поетично назвала Тетяна цей рушник. І покликала на допомогу їх, таких знайомих і незнайомих. Хто вони? Крилаті посланці весни? Або окрилені весною орачі? Так це ж до наших душ звертається художник, до нашої з вами пам'яті. Та ні, чорний орнамент на білому рушнику поза канонами. Їй говорили, не можна, наполягали, не треба. Знавці казали, це зрада традиціям, і виключали тканіні твори з експозиції народного мистецтва. Бути зрадою вірність степу, що нас пригорнув, землі, яка нас терпить і годує, її птахам і барвінку, древнім символам і свіжим вітрам. Ними так щедро насичені тканіні рушники. Так, свою роботу «Пульсари» я почала ткати кілька років назад. Їй предшествовала дуже велика робота. И дело в том, что в этой работе у меня заложены, ну, практически, она, да, стуки ее идут от глубокой древности. Цвет я брала, это семь цветов радуги. Формы самые примитивные, это квадрат и треугольник. Основа, получается, ну, всех форм, всех орнаментов. Так, стежками барвінковими, стоповими дорогами, прибузькими ранками прокладає майстриня шлях до зірок. Thank you.
пам'ятаєте шлях до хати? Під затишним бабусиним дахом з очерету солодких озер гріє взимку, береже від липневої спеки, виглядають із вікон сині квіти, боронять білі крила від лиха та бруду, і матула рибальська до храму веде. Храм завжди храм, хоч з каміння, а хоч на папері. Православний або католицький тут завжди себе знайде митець. Майстри можуть створити собор напрочуд легким і затишним. Та переступіть поріг, який величний світ відкриється вам. І різцем розповідатиме про горні висоти людського духу. Один з авторів – різьбяр по дереву, викладач Вищого училища культури. Золоте мережево – робота Анатолія Поліщука. Вони разом з дружиною Тетяною теж з роду будівничих. Посадили дерево життя. А Тетяна – населила його птахам. Сидить птаство по кімнатах, літає в далекі подорожі до виставкових залів. Золотою казкою зачаровує звичайна солома. Навіть їх, молодих і сучасних, як Дмитро Улянкін, студент Морського університету і раптом автор «Солом'яного бичка». Коників, бандури.